Шановні українці, шановні колеги, сьогодні є унікальний шанс нарешті прийняти закони, які зупинять епідемію сексуальних злочинів проти українських дітей. За перше півріччя цього року в Україні майже 200 діточок стали жертвами сексуального насильства педофілів. Згадайте трагедію на Одещині, коли була вбита 11-річна дівчинка Дар'я Лук'яненко. Згадайте трагедії, які 5 липня у Дніпрі був затриманий черговий покидьок, який вбив дівчину 2005 року народження, зґвалтував і вбив. Кожного дня страждає дитина. За минулу добу четверо дітей стали жертвами педофілів. Ми пропонуємо прийняти наш закон. Дякую комітету, який його підтримав за основу і в цілому. Запровадити найжорсткішу відповідальність за сексуальних маньяків. Мінімум 15 років тюрми без права дострокового звільнення. Пожиттєвий нагляд правоохоронних органів за цими злочинцями. Відкритий, наголошую, відкритий реєстр педофілів, щоб не тільки правоохоронні органи, а кожна мама, кожен батько міг зайти подивитися, де може чатувати загроза, де може це бути покидьок, щоб він на пушечний вистріл не підходив ні до школи, ні до дитсадка, ні до дитячого майданчика. Хімічна примусова кастрація педофілів, щоб він не міг гвалтувати дітей. Якщо ми з вами приймемо ці закони, світовий досвід показує, епідемія сексуального насильства проти дітей буде зупинена. Давайте це зробимо. Я звертаюсь до голови парламенту. Заради пам'яті Дар'ї Лук'яненко, Тетяни Мізіної, Насті Балябіної, Аліни Васютіної і сотень інших українських дітей, які вже були вбиті. Давайте приймемо цей закон. Я прошу парламент проголосувати за закон 6449 і назвати цей закон іменем 11-річної... 30 секунд, будь ласка. І назвати цей закон іменем 11-річної дівчинки з Одещини Дар'ї Лук'яненко, яка стала жертвою педофілів. В її особі, заради пам'яті усіх цих невинно вбитих дітей, заради порятунку життя наших дітей, українських дітей, давайте приймемо цей закон Дар'ї Лук'яненко. Зупинимо злочини проти дітей. Колега, прізвище якого я не хочу називати, двічі збрехав. Перше, наш законопроект, який ми прийняли в цілому, 6449, зареєстрований 16 травня 2017 року. Більше 2 років тому ми боремося за цей закон. Законопроект 6607, який ми зараз розглядаємо, зареєстрований через 1.5 місяці після нашого, 21 червня 2017 року. Ми зібрали 162 підписи народних депутатів, і я дякую всім фракціям, хто під це підписав, для того, щоб ми провели сесію. Закон, який ми з вами прийняли, передбачає відкрити реєстр педофілів. Мінімум 15 років тюрми, без будь-якої вилки, від 12, від 7, від 8, 15 років і крапка, і без права дострокового звільнення, і пожиттєвий нагляд за педофілами, і відкрити реєстр для кожної сім'ї, а не тільки для правоохоронців, які здають за гроші інформацію. Тому я не розумію, навколо чого ми ламаємо списи. Діти, які можуть бути потенційними жертвами цих педофілів, про них треба думати, а не про власний піар перед виборами. Зараз.